Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Игорю, я помню, что в прошлом году, когда телеканал АТР столкнулся с финансовыми проблемами, а точнее, когда правительство перекрывало эти деньги, вы включались к нам в эфир и высказывали свою поддержку телеканалу АТР. Спасибо вам большое, что в этом году и в прошлом, и в этом году снова подключаетесь к нам и нас поддерживаете. Вот нет ли у вас ощущения дежавю? Почему так происходит из года в год, что мы сталкиваемся снова и снова с этой же проблемой? Дивіться, добрий вечір всім. Я не знаю точно проблем і клянусь, серед тих, хто слухає ваше радіо, 99% реально не розуміють, якщо не 100%, чому таке відбувається. Я вас підтримую завжди з двох причин. Причина перша. Кримські татари в Криму зараз, в окупованому Росією Криму, виявилися спільнотою, яка найбільше орієнтована на Україну. Я принаймні це бачу по тому, що я бачу там в соцмережах. Або українці бояться, або українці звідти виїхали в більшій кількості. Я не знаю. Але кримським татарам, чия батьківщина Крим, виїжджати з цієї країни, це просто абсолютно не резон. До них прийшов агресор, якого звати Росія. Це по-перше. А по-друге, якщо не підтримувати канал АТР, який зараз мовить з Києва, то кримські татари, які зараз на материку змушені з різних політичних причин, переслідувань, бути тут, вони будуть змушені слухати новини з Криму через інший кримсько-татарський канал, який створить окупована адміністрація Росії. І той канал буде абсолютно антиукраїнський, антикримсько-татарський, тому що ми знаємо, що таке імперська політика Росія. Оці дві причини, які означають, що я не можу вас не підтримувати. Чому проблеми з фінансуванням? Чому українська держава так бідна, недолуга, з дивними політиками, смішними іноді дуже смішними, а іноді печальними, уже другий рік, чи який там рік поспіль, третій, мабуть, наступає на ті самі граблі, я не розумію. Кримсько-татарський народ мусить мати свій рупор, проукраїнський рупор, для того, щоб їх чули, в тому числі і люди, їхні земляки, однодумці на окупованій території. От тому я тут зараз з вами в прямому ефірі. И более того, оккупанты в Крыму уже создали такое ручное телевидение, которое называют якобы крымско-татарским, хотя там крымско-татарского, естественно, ничего нет. И вот через эти... Частично есть, но в основном пропаганда, это российская политика, как в Крыму живется хорошо, одна пропаганда Российской Федерации. Я, Игорь, хотел... Я знаю цю історію, я знаю, ви мені казали тоді, і мені казали мої знайомі кримські татари. Тому треба підтримувати АТР, тому що в українській державі немає іншого потужного впливового каналу, до якого дослухаються кримські татари і в Україні, і в Криму. У меня вот такой вопрос. Мы часто общаемся в наших эфирах, включаем гостей из Крыма, экспертов, влиятельных людей, которые имеют и политический вес, и среди крымских татар. И люди говорят, что уже перестали верить Украине, той Украине, которая постоянно обещала, что поддерживает крымских татар. А уже 7 лет государство Украина, это власти, в лице властей украинских, не принимают обещанных изменений в Конституции, не принимают законопроектов, которые очень просто важны для крымских татар, и у людей просто надежда тает на глазах. Просто ежедневно надежда тает, что Украина не сделает никакого позитивного шага в отношении Крыма. И что бы сказали бы крымским татарам, которые сейчас нас слушают, действительно ли Украина изменилась или стоит ли ждать изменений Украины? Значить, шановні кримські татари, якщо ви мене чуєте там раптом в Криму, дивіться, моя думка є наступною. Я українець, не кримський татарин, і у мене до моєї країни України безліч претензій. Але це не означає, що я не повинен 100% негативно реагувати на анексію сусідньої держави Росією, імперією, яка хоче бути знову великою імперією, і якій ніколи не дасть нею вже бути, на мою державу. При всіх проблемах, які мене оточують в Україні. Я думаю, ваша ситуація трішки схожа. Я хочу вам сказати, що якщо ви думаєте, що Крим стане
автономною адміністративною областю в складі Росії, то ви розумієте, що цього не відбудеться ніколи з багатьох причин. Ну і найперша причина – росіяни, великі імперці, московські ці ФСБшники, газпромовці, вони ніколи вас не вважали за націю. Що б вони вам не казали і що б вони для вас не стелили ніякі доріжки. Тому мене дивує моя рідна країна Україна, яка така нелюб'язна до всіх, включаючи вас, але вибачте, у вас з іншого боку, нічого не існує іншого, як і у нас. У нас є велике бажання повернути наш Крим, який є батьківщиною українських кримських татар і взагалі кримських татар усього світу, незалежно від того, де вони живуть. Але ось така історія. І сказати, що ви можете образитись на Україну і повернутися до Росії, у мене виникає питання, а що ви отримаєте? Я знаю, нічого. Ви вже колись отримали депортацію. Ви її ще раз отримаєте, коли вони набудують на північному узбережжі Криму величезну кількість своїх власних маєтків і раптом зрозуміють, що тут є якась дивна мова, якої вони не знають. І ця мова вже не українська, а кримська-татарська. І вони після цього що роблять? Вони після цього роблять депортацію. Це банальна історія, вона у них ніколи з них не вийде, тому що вони імперці, безглузді, хворі, злочинні. Такі вони народи.